Очі операції та кріоапарат, що зменшує білі, полегшує реабілітацію. Компанія «Київстар» у рамках ініціативи «Дитяча надія» передала центру «Незламні» у Львові сучасне медобладнання на 10 мільйонів гривень. Як застосовують техніку та як можна допомогти маленьким пацієнтам – дивіться в матеріалі. Після операції вже пройшло десь 3-4 години. В принципі, він гарно відійшов від наркозу. На боліві якісь відчуття не жалівся. Все добре, дякувати Богу. У 6-річного Назарчика рік тому діагностували пахову грижу. Без хірургічного втручання такий недуг не побороти. Утім, як зробити операцію більш безпечною та менш болісною, знають львівські лікарі. За підтримки проєкту «Дитяча надія» та компанії «Київстар» у медиків тепер є сучасна відеосистема «Рубіна 3D 4К». Маючи цю систему, ми маємо можливість операції робити більш точніше, більш краще візуалізувати тканини. Ми оперуємо дистанційно, на моніторі. Ми не можемо безпосередньо руками відчути ці тканини. І через то покращення так званої цієї ендоскопічної картини дозволяє нам мінімізувати травми, контролювати більше кровотечу, робити нашу хірургію кращою. Завдяки новому обладнанню, придбаному на кошти проєкту, центр «Незламні» у Львові забезпечує медичною допомогою більш як 3 тисячі дітей, серед яких 250 пацієнтів із важкими травмами тепер можуть розраховувати на ефективну та прогресивну поміч. За 10 мільйонів гривень «Київстар» допоміг придбати дітям з опіками не лише сучасну відеосистему, а й кріохірургічний апарат «Cryo-S Painless». Після того, як з'явився CryoFlex, ми це відчули, що пацієнти зразу після операції, буквально наступний день, вони можуть активізовуватися, сідати. Можемо побачити по них, що вони усміхаються, що їм, в принципі, комфортно. І вони не бояться вдихнути, як це було раніше, тому що біль неймовірний. Головне, що вміє під час операції апарат Cryo-S Painless – зменшувати біль. Він дозволяє тимчасово заморожувати периферійні нерви. Тож і післяопераційний період для маленьких пацієнтів проходить швидше і легше. Набагато полегшує для дитини стану відновлення. Для мене, так і для мами, це дуже важливо. Сказали, що це буде мінімальні прикольчики, і дитина після цього менше буде боліти чи безболісно так буде. Тим більше зараз він проснувся після наркозу, то він навіть не говорить, що там його болить десь там в області живота. Це дуже радує. «Дитяча надія» – соціальний проєкт компанії «Київстар», платформи «Добро.UA» та центру «Незламні». Це допомога маленьким українцям із опіками, онкохворим малюкам та малечі з хворобами серця. Щороку близько 12 тисяч дітей в Україні зазнають опікових травм. І війна лише підвищила цей показник через мінно-вибухові поранення. За час роботи ініціативи «Київстар» виділив на допомогу юним пацієнтам більше 20 мільйонів гривень. Сучасне обладнання, то, на жаль, є дороговартісне. І не завжди, наприклад, в нас в бюджеті є такі кошти. І соціально відповідальний бізнес, зокрема, в даному випадку «Київстар», допоміг купити те, що було для нас найдорожче. Долучитись до доброї справи може будь-хто охочий. Зробіть благодійний внесок через СМС або напряму із банківської картки. Деталі на сайті «Київстар» за цим QR-кодом.